Українська мрія – нова унікальна марка, спецпогашення якої відбулося в Ужгороді на площі Богдана Хмельницького. Це третя марка, яку випустила «Укрпошта» за період повномасштабної війни. В цей період ескіз марки обирають шляхом народного голосування. Українську мрію, яка стала основою ескізу нової марки, зобразила 11-річна Софія Кравчук з Волинської області. Ця марка безпосередньо – це дитячий малюнок, і він не пов'язаний конкретно з літаком мрії. Це ніби наша мрія, і мрія про перемогу, і мрія про світле майбутнє, і та мрія, яку хотіла втілити ця дитина. Ну і тут уже тоді йде пов'язано з цим літаком мрія. Під час воєнного стану спецпогашення поштової марки відбувається в усіх обласних центрах України. Це і сприяє розвитку філателії, це сприяє тому, що з великої кількості міст відправляються листи і по Україні, і за кордон. І таким чином популяризація української філателії за кордоном іде досить сильно. Ну і що цікаво, багато країн світу вже випускають марки, присвячені нашій державі. Тільки в Європі вже 10 країн випустили марки, присвячені Україні під час війни. Загальний тираж української мрії – 3 мільйони екземплярів. Надавати марки поштовим відділенням, закордонним та українським покупцям, філателістам будуть поетапно. Наразі ми запускаємо перший наклад, перша хвиля накладу – це 600 тисяч, які вже безпосередньо сьогодні-завтра будуть у поштових відділеннях, і всі бажаючі їх зможуть її придбати. В чому її, знову ж таки, полягає унікальність? В тому, що це перша марка, яка з сьогоднішнього дня її можна буде придбати на електронних інтернет-майданчиках закордонних, тобто це Amazon. Більше цього, це річ унікальна не лише для пошти України, це взагалі перший випадок в історії всіх світових поштових операторів. Тобто любі точки світу її можна буде придбати на електронному майданчику торгівельному марочкою. На новій унікальній марці зображений легендарний літак Ан-225 «Мрія» – найбільший у світі літак, який був знищений внаслідок ворожої атаки. Разом з цим це марка про наші мрії, про нашу перемогу, про наші звитяги, про мрії, чим раніше повернутися до мирного життя, звільнити нашу землю і стати нарешті до відбудови всього того, що втрачено і завдано таких страшних речей цими бойовими діями. Це марка про мрію. В комплекті до марки йде фірмовий стилізований конверт з листівкою. Планують випустити інші сувенірні товари з українською мрією. Навколо двох минулих марок про російський корабель, а також сувенірами, що зображали марки, утворився чималий ажіотаж.